23 лютого до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні на Космічній у вкрай важкому стані доправили трирічну дівчинку із опіками тіла. У дитини уражено 50% шкіри. Лихо трапилося, коли дівчинка грала із молодшим братом. Він і штовхнув сестру. Дитина оступилася і сіла у відро з окропом. У лікарні провели всі необхідні термінові процедури та готують дитину до операції з пересадки шкіри. Зараз лікарі жодних прогнозів не дають. Угроза життя непосередньо зараз, в даний момент, немає. Шок ми купували, процедури терапевтичні і хірургічні почали проводитися, але ожогова болезнь тече так, що в перспективі може розвитися ускладнення, незалежно від того, яка терапія буде проводитися, тому ніяких прогнозів. На завтра у нас планується, умовно планується операція по видаленню нежиттєздатних тканин омертвівших. Частково ми їх будемо видаляти, тому що велика, дуже велика площа, і всі разом ми видалити їх не можемо. І цей дефект буде закривати штучною шкірою. На дівчинку очікує дороговартісна операція. Необхідні донори – крові. Реквізити для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. За номером телефону можете звертатися, аби здати кров. Гануся живе в прийомній родині. Неочікувані фінансові витрати для її опікунів непідйомні, тому вони звертаються по допомогу.